Вперше у Міністерстві оборони України стратегічні документи почали розроблятися із врахуванням суспільної думки. Для цього створено нові канали комунікації із суспільством та з нашими військовослужбовцями. Сьогодні триває один з етапів опитування громадської думки щодо підвищення привабливості військової служби та удосконалення соціального захисту військовослужбовців, а також членів їх сімей. Вдячні усім громадянам, які мають конструктивну позицію і надають власне бачення шляхів розвитку Збройних сил України. Ми постійно інформуємо вас про роботу експертів із тими даними, які надходять. Сьогодні, шановні співвітчизники, пропонуємо висловити свою думку стосовно питання діяльності військового радіо «Армія.ФМ». Ідея створення військового радіо належить виконавчому директору благодійної організації «Spirit of America» Джиммі Хейку. Він запропонував Олексію Макухіну та Руслану Коцюбі, реформаторам-радникам Офісу співробітництва, реалізувати проєкт зі створення військового радіо. Було надано допомогу на суму понад 200 тисяч доларів. Старт був успішним, і армія ФМ стала потужним інструментом в інформаційно-комунікативній діяльності у Збройних силах України. З'явились поціновувачі військового радіоконтенту і серед цивільного населення. Та, на жаль, утримати рівень популярності, створений під час стартапу, не вдалося. У березні цього року нам довелося констатувати факт вкрай низького рейтингу. Настільки низького, що навіть незручно озвучувати показники. Більш того, серед військовослужбовців і навіть серед тих, хто проходить службу в зоні проведення операції Об'єднаних сил, багато не чули про це радіо і навіть не знають про його існування. Це прикро. Але ми не маємо права залишати у такому становищі роботу потужного комунікативного каналу, якому надано частоти покриття практично по всій Україні. Вже переглянута програмну редактуру. Сьогодні вирішується питання професійного навчання співробітників армії ФМ. Ми відновлюємо інтерактивні блоки та переглядаємо підхід до музичного наповнення, ураховуючи побажання потенційних слухачів. Але важливою є ваша думка про те, яким же повинно бути сьогодні військове радіо. Ми запрошуємо вас взяти участь в опитуванні на фейсбучній сторінці армії ФМ. Крім того, відповідний перехід розміщено на офіційному веб-ресурсі Міністерства оборони України. Нам важлива ваша думка, ваші зауваження і ваші пропозиції. Всі вони будуть враховуватись для переформатування діяльності армії ФМ. Тож, від сьогодні, впродовж місяця, експертна група ретельно вивчатиме вашу інформацію. Ми обов'язково повідомимо вас про результати. Власно кажучи, свою участь ви зможете відчути у програмах військового радіо «Армія.ФМ». І ми очікуємо на вашу активну позицію у цьому питанні.